Фантастичні стільці у вигляді хмаринки, містичні у вигляді черепа та креативні, що складаються у зірки чи соти. Виставковий зал Хімери перетворився на галерею незвичних меблів для сидіння. На стінах понад 20 планшетів та фотографій. На них намальовані та спроєктовані на комп'ютері нестандартні стільці. Усі вони – творіння фантазії неформального об'єднання івано-франківських дизайнерів. У кожного свій напрямок, а відтак і своя тема. Дизайнер-флорист Людмила Ільницька представила тут 4 власні роботи. Вони із квітів. Адже саме рослини здатні перетворити буденні речі у незвичайні, переконана авторка. Вазони – це живі квіти, живі організми, вони мають характер, мають емоції, важливий елемент інтер'єру, і можуть згладити гострі кути, зробити більш плавними лінії. Рослини дозволяють нам затишніше і здоровішими почуватися, і чим більше у нас їх буде от приміщенні, тим краще для нас. На виставці представлені роботи 13 дизайнерів усіх можливих профілів. Вони зуміли втілити ідею стільця, використовуючи свій власний дизайнер напрямок. Однак їхні роботи метафоричні. За словами організатора виставки Мирослава Єремака, це своєрідний мистецький жарт, адже ці стільці не функціональні. Таке творче втілення ідей дозволяє по-новому та креативно поглянути на оточуючий світ, переконаний Мирослав Єремак. Стілець оточує в побуті, але дизайнер може про цей предмет думати не тільки так, щоб він зробити його красиво, зручно, економічно, але може до нього підійти ще з інших точок зору, ну, наприклад, екологічних або, наприклад, реально для виконання у фізичних умовах це є цікаво, і це глядача спонукає до перегляду своєї традиційної такої буденної точки зору на речі оточуючого світу. Це, мені здається, важливо. А для мешканців міста з творчою уявою – ще один бонус від організаторів виставки. Будь-хто матиме змогу протягом місяця доповнювати її своїми роботами. Наталія Лозових, Служба новин, Радіо Вежа.